Ось це інфекційне відділення Буської районної центральної лікарні, розташоване воно у сусідньому селі Ріпнів. На вході оголошення із написом «Карантин». Сюди нікого не пускають. За словами очільниці відділення Лілії Лащук, офіційні документи для прийому хворих на коронавірус ще не готові. Як визначено, воно згідно наказу департаменту, як наступне відділення для прийому хворих на ковід. Наказ, очікується затвердження цього наказу. Якщо хворий реанімаційний, важкий, то він тоді потребує відділення, потребує лікування в умовах реанімаційного відділення. У нас ми можемо приймати хворих середньої важкості. Але і без них, за словами Лілії Лащук, досі тут теж приймали пацієнтів із симптомами пневмонії. І поки підтвердили один випадок захворювання на COVID-19 минулого тижня. Зараз у цій лікарні є 25 ліжок. І усі вони зайняті хворими із пневмоніями. Це є хворі з пневмоніями, яких ми обстежуємо ПЛР-методом. COVID в них не є підтверджений. Вони є всі в процесі обстеження. Якщо буде наказ, то тоді то буде переглядатися, як ми маємо. Чи ми маємо кого, декого ми вже можемо виписати на амбулаторне лікування, декого будемо переводити тоді в інші стаціонари, але то мусить бути обумовлено наказом. Сьогодні Львівщина перша у переліку областей за кількістю нових випадків коронавірусу. За словами міністра охорони здоров'я Максима Степанова, через це в області і готують до прийому хворих на ковід інші лікарні. За останню добу найбільшу кількість випадків зареєстровано у Львівській області – 130, Івано-Франківській області – 121. Госпіталізація відбувається тільки тих пацієнтів, які мають важкий перебіг хвороби. Люди, яким потрібен кисень. В нас зростає кількість людей, які госпіталізуються. В нас вже в Львівській області теж вона перейшла поріг щодо 50% заповненості ліжок лікарень першої хвилі. Звичайно, ми почали розгортати лікарні другої хвилі. Загалом в області на стаціонарах перебуває майже 1300 хворих на коронавірус. Таким чином заповнені лікарні на Львівщині на 52%. Ми на сьогодні маємо 16 медичних закладів, які внесені в першу хвилю з відповідним ліжкофондом, так звані ліжка, які йдуть під госпіталізацію, і також ліжка, які мають мати операційні, відповідно, обладнані і, відповідно, доступ до кисневих точок. Тобто ми на сьогодні справляємося з кількістю хворих, які до нас поступають. Проте, враховуючи останні тенденції кількості хворих, які звертаються, тобто це сімейні лікарі, які клопочуть про швидку допомогу, і, відповідно, ті люди, які мають симптоматику і зобов'язані бути госпіталізованими, різко зросла. Це йде мова про другу чергу. Тобто ці лікарні ковідні, які працюють, які в місті області визначені первинно, це є перша черга. Ті лікарні, які ми додаємо, це вже є лікарні другої. Резерви можуть бути будь-яка лікарня, ви повинні розуміти. Але єдину лікарню потрібно підготувати. Вона має мати достатньо забезпечена, правильно організовано достатньо. Киснева система, забезпечена кисневих точок, кисневих концентраторів, персоналу. Тут лікарня має не бути просто лікарня, лікарня має бути готова до прийому таких хворих, адже хворих з важкими пневмоніями, всі вони киснево залежні. Зараз до прийому хворих з коронавірусом готують Червоноградську міську лікарню і Самбірську центральну районну лікарню. Ірина Мочульська, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львівщина.